Фізичне старіння, знос елементів приладу, вплив зовнішнього середовища та інші причини можуть спричинити збій у роботі газового лічильника. Крім того, прилад має обмежений термін експлуатації. Тоді газовики його замінять безкоштовно, а точніше за так звані тарифні кошти. Власне, ті, які споживачі сплачують за послугу з розподілу газу. Лічильники приходять до нас в жахливому стані, да, особливо якщо експлуатуються на вулиці, там відповідно да, погодні умови впливають, буває такі, що по них тече вода. Ну, я не знаю таких, який би це не був прилад, якщо по ньому постійно тече вода, по-любому фарба сходить, появляється корозія, відповідно, да, прилад стає непридатним. Потрапляє всередину лічильника, так само виходить з ладу відліковий механізм. Раз на 8 років кожен лічильник повинен проходити планову повірку. Це обов'язкова процедура. Споживачу нікуди не треба звертатися. Газовики, згідно з графіком, самі забирають прилад для обстеження. Натомість встановлюють для користування прилад з обмінного фонду. Якщо лічильник справний і не потребує заміни, його повертають на місце. Але бувають випадки стороннього втручання. Наприклад, ось пломба візуально зеленька, але насправді вона от прихована відтяну. Ось є, ну це один з видів втручання. Розрізання пломби, наприклад, все, доступ, лічильник не до кінця не обліковує. Є доступ до лічильника, можна зловживати. Ми робимо і обстеження на вплив магнітного поля, бувають зміни конструкції лічильника. Все це виявляється в лабораторних умовах. Є, провіряється і зондом, і на вплив магнітного поля, на цілісність якихось конструкцій. Варто додати, за таке порушення передбачена відповідальність. Наразі майже 70 справ, пов'язаних із крадіжками газу через втручання в роботу лічильників, перебувають в судах. Суми відшкодування порушниками інколи сягають сотень тисяч гривень. Та сумлінним споживачам нема чого перейматися. Якщо лічильник знаходиться у власності споживача, був демонтований на періодичну повірку і визнаний непридатним до подальшого застосування, оператор ГРМ, відповідно до даної постанови, повинен встановити лічильник споживачу населення безкоштовно. Але якщо у випадку, коли ми демонтували лічильник, ну, працівники прийшли до споживача, виявили втручання в лічильник, на місці лічильник пакується, складаються акти, то за результатами експертизи, то лічильник уже демонтується на експертизу, за результатами експертизи лічильник, якщо визнано непридатним до подальшого застосування, то споживач повинен сплатити всі послуги АТ «Закарпатгазу» і придбати лічильник за власні кошти. Так, минулого року в метрологічній лабораторії «Закарпатгазу» повірили майже 20 тисяч лічильників. За пів 2022 року – 14 тисяч. Газовики радять, при самостійному виявленні збоїв у роботі лічильника одразу повідомляти оператора ГРМ. А тим, хто купує житло на вторинному ринку, вимагати від продавця проведення позачергової повірки приладу обліку газу, аби убезпечити себе від неприємностей.